Оце фотографія десь за місяць до захворювання. 57-й рік, 3 рочки. Остання фотографія, де я стою на своїх ніжках, був на дні народження у сусідки. Вона вже була з вірусом, ми не знали. Я прийшов, ввечері все було нормально, на ранок вже була висока температура, і я сказав, що мені важко ставати на ніжки. Коли трирічного Валерія Сушкевича та його брата уразив поліоміеліт, у Радянському Союзі не робили щеплень. Хворих дітей просто тримали у лікарні, аби не дати вірусу розповсюдитися. Батько хлопців Михайло Сушкевич забрав їх із лікарні та вивіз до Інституту інфекційних захворювань у Києві. Брат за місяць вийшов звідти здоровою дитиною, а Валерій – ні. Оце перше мене вже паралізованого, вже піднятого, поставили на ортезики. Михайло Сушкевич возив сина найкращими клініками Союзу, перепробував народні засоби і знахарів. Та коли зрозумів, що ногами він не ходитиме, вирішив, у сина має бути здоровим, все інше. 7 рочків, коли відбулося, він сказав так, завтра йдемо в школу. І він підвіз мене, завіз в клас, заніс. Я тоді стояв на костиликах. Він мене підвів до парти, синок, вчись і все. Я почав вчитись, хоча це було досить жорстко. Але Сушкевич не здавався. Навчання зі здоровими дітьми загартувало його дух, а заняття спортом – тіло. Я дуже багато плавав. Фактично фізична культура і спорт мене зробила дуже функціональним у житті. Якби я не займався плаванням, я б ніколи не став би студентом університету механіко-математичного факультету. Я б ніколи не вчився в аспірантурі. Я ніколи б не побував в десятках країн світу. Без Сушкевича паралімпійський рух складно уявити. За час його президентства у комітеті паралімпійська збірна стала однією з найкращих у світі. Я пообіцяв багато років тому назад, що якщо я стану президентом Національного паралімпійського комітету України, то те, що є фізичною культурою для людей з інвалідністю, повинно стати основою для того, щоб цей напрямок став одним із найкращих в світі і в Європі. Хвороба забрала у Валерія Сушкевича можливість ходити. Тому він сподівається, що реакція на нещодавній спалах у Закарпатській області буде належною. І більше ніхто не буде уражений цим страшним вірусом. Якщо зараз поліовірус, не дай Боже, попаде на територію війни, де рівень санітарний понижено в рази, то ми можемо отримати страшну ситуацію. Аліна Швидко, Київ. Ми разом.